Слухачі бізнес-тренінгу в Дніпро ОДА – ветерани АТО. Програму створювали з урахуванням потреб саме цих людей. Це частина проєкту «Підтримка реінтеграції ветеранів конфлікту на Сході України». Ми працюємо у трьох областях – це Львівська, Київська та Дніпропетровська область. Проєкт впроваджується міжнародною організацією з міграції, а фінансується Європейським Союзом. І, власне, за допомогою участі у цьому проєкті кожен ветеран АТО, який вже є демобілізований, має можливість пройти безкоштовне дводенне навчання, а також отримати грант у розмірі до 1000 євро на закупівлю обладнання для розвитку чи відкриття власної справи. У 2014-му Роман пішов захищати країну в складі батальйону «Артемівськ». Прослужив більше року. Наразі веде сімейний бізнес. Разом із дружиною виготовляють торти і зефір на замовлення. Але бізнес-тренінг відвідав із цікавістю. Та й іншим побратимам порадить повчитися. Дуже часто ми вигораємо і в кінці кінців, особливо события, які у нас на Востокі відбуваються, вони вибивають нас із якого-либо бажання щось далі робити, тому що такі события. События там в стране, события на Востоке, руки опускаются, ничего не хочется делать вообще. Ну, вот именно такие мероприятия, они зажигают по новой, они дают новый свежий глоток воздуха, я так бы, наверное, сказал. И хочется что-то делать, развиваться, предпринимать, потому что не все еще потеряно, все еще впереди, особенно лучшее. За 4 місяці через проєкт пройшли близько 300 учасників. Більшість із них успішно захистили свої бізнес-плани. Близько 100 ветеранів вже отримали обладнання і розвивають свій бізнес. У Дніпрі зараз навчається 3-я група ветеранів. Тренери дають слухачам ази бізнесу, пояснюють, як грамотно написати свій бізнес-план. Основним секретом, перш за все, є перестати робити себе в голові перепони. Тому що більшість наших слухачів на початку вони кажуть, що це неможливо, а коли ми даємо, показуємо технології, як визначити, що хоче клієнт, який об'єм ринку, як його правильно порахувати, визначити сегмент ринку, з яким найуспішніше будеш працювати, відповідно, величезна економія йде на рекламних бюджетах, легкість SMM-просування. Тобто все можливо в нашому житті. Наступний тренінг у Дніпрі 17 грудня. Щоб зареєструватися на наступний бізнес-тренінг для ветеранів, можна звернутися за номером, який ви бачите на екрані. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.